главу. І, власне, є робота для цієї шахти. Фактично добича може бути 2000 тонн на добу. На жаль, ненадовго хватить цієї лави, хватить десь до грудня місяця. Безумовно, є проблема з приводу того, що при попередниках, як звикли казати, придали шахтні поля, з аналогічною назвою компанії, тільки ТОВ Новогродівська 1-3, і на сьогоднішній день шахта, державна шахта не може розвиватися. В принципі, я сьогодні дав завдання розрукати і готувати, незважаючи ні на що, лав 18 для цієї шахти. Далі будемо вирішувати. Розмовляв з міністром, я думаю, що ми рішення приймемо. Або добровільно передасть ТОВ Новогродівська 1-3 в державну власність, в розпорядження шахти Новогродівська 1-3 шахтні поля, або насправді будуть кримінальні провадження. Вони вже більше 2 років не проводять господарської діяльності. І незважаючи на те, що вони прикриваються станом АТО, шахти працюють, підприємства працюють. Власне, це буде повернуто в державну власність, і шахта буде мати перспективу. А це ще на 1,5 року. І там добича вже буде 3000 тонн на добу. Є проблеми на сьогоднішній день. Добре, що лаву відкрили, але насправді от до сьогоднішнього дня 16 мільйонів гривень по "Селидіввугілля" борги по заробітній платі за лютий, фактично 76 мільйонів борги за березень. Вчора розмовляв з міністром, сьогодні 12 мільйонів перерахували, і думаю, що максимум завтра зробимо заробітну плату і будемо виходити погашення заборгованості по березневій заробітній платі. Але ключовий вихід є робити самоокупними, брати з державного бюджету гроші не на проїдання, а на модернізацію, закладку нових лав для того, щоб шахти могли не стояти з протягнутою рукою, а заробляти фінансовий ресурс і на заробітну плату, і на техніку безпеки, і на розвиток. І все, ми будемо працювати над цим. В найближчий час має приїхати і прем'єр Гройсман, і міністр Насан. За який проміжок часу може рішитися питання передачі пластів назад підприємцям? Ну, у мене іншого виходу немає, чим максимум 4 місяці має вирішитись питання. И оцените, пожалуйста, что происходит сейчас в Красноармейском угле. Генерального директора пытались арестовать, если мы не ошибаемся. Насправді кожен має розуміти, що якщо ти працюєш, тобто це як я точно так же до військових кажу, поки ти захищаєш батьківщину, ти герой, ми тебе шануємо. Як тільки скоїв злочин, в принципі, ти маєш понести покарання. Те ж саме питання до і директорів, і до керівників, до всіх. Хлопці, працюєте, ви даєте на гора вугілля, дбаєте про людей, ви герої. Ми будемо вас відзначати і будемо вам дякувати. Тільки є питання з приводу неправильного розпорядження фінансовим ресурсом, ви понесете покарання. І, власне, в мене задача ключова, щоб було, не було безпідставних звинувачень того чи іншого керівника. От насправді Краснолиманський минулий директор, який був арештований, і ключове завдання і перед прокуратурою я став, щоб йому не інкримінували використання шахтного поля, яке, скажімо так, непосильним трудом награблено деякими структурами.